Я граю Владислав Михайлович, народився в місті Житомир. Получається, перше время саме дитинства я перебував в будинку малюток. Получається, бо в мене була мама рідна, але вона хворіла хвороби епілепсія. Скажімо так, до 6 років, до 5 років я перебував в будинку малюток, мене мама забрала. Я попав в інтернат. До 5 класу я був в інтернаті. Коли мені було 10 років, мама померла. Получається, що вона захотіла покупатися і пішла покупатися і схватила епілепсію, втопилася. Потім мене відправили вовруч в Кобилин. Це теж будинок малюток, типу дитячий дім. Скажімо так, я там 2 місяці побув, мене забрали батьки-вихователі, опікуни. Я батьків-вихователів до 18 років це прожив, з 10 до 18. Як мені сповнилося 18 років, я почав працювати в Київ. Скажімо так, працював я не по спеціальності, скажімо так, бо я боявся висоту, виходить, буває, зараз подивіться, то боюся. Я почав працювати автомийником. Виходить, я там попрацював 4 роки, і мене, виходить, збила машина. Мене збила машина, почався я впав у больницю, мені врачі не давали гарантію, що я виживу. У мене був чоловік, оце бивший шеф автомойки, який збирав в оренду автомойку, і він мені оплатив лічення, бо водитель, який мене збив, він не захотів оплачувати. Скажімо так, з його єлі вибили гроші, щоб типу, він оплатив титановою пластиною операцію. Я 23 числа, скажімо так, в 11 часов вечора приїхав на іншу автомойку, там, де я проживав. Це, виходить, політехнічний інститут Борщаговська, 95Б, скажімо так, це напроти ЗАГСа. І ми це ж там спали, виходить, ночували. І там стіни, вони йдуть ці металістські з профіля, виходить. Там добре чути, як поїзда їздять, як машини їздять, прекрасно чути. І в районі 4 утра це чули, що стріляє. Ми спочатку, скажімо так, не обратили внимання, бо, скажімо так, бували такі, що люди там і салюти стріляли, все. Ну, стіни ходором ходили, але також, щоб це не обращали внимання. Коли вже утром проснулися, нам позвонив знайомий і сказав, що почалася війна, виходить. Ну, я вирішив, скажімо так, спочатку не повірив, що війна. Включив телевізор, і по телевізору це почали, що вже війна почалася, все. І вирішив поїхати, скажімо так, в Коростень, Житомирську область, туди, щоб там документи деякі забрати. Думав, на пару днів, 2 дні поїду і обратно в Київ вернуся. В ітогі, як оце був, я з Києва 24 числа у 12 годині дня виїхав. Получається, дуже важко було виїхати, тому що дуже багато машин було. Дуже люди почали панікувати, машин много було, автобуси перестали ходити, поїзда перестали ходити, получається, бо, скажімо так, там було прикрито. Але я, скажімо так, зловив попутку і почав добиратися попуткою. Оце в 12 часов я виїхав попуткою, виходить, і в час ночі я така в Коростень прибув. Щоб ви розуміли, до Коростеня, якщо з Києва до Коростеня, їхати 2-3 часа, це якщо автобусом, якщо машини, там 1,5-2 часа. Утром пішов умився і думаю, візьму кофе поп'ю, виходить. І може минут 5 пройшло, як метрів, навіть може до полкілометра снаряд упав. Виходить, окна вилетіли, я відлетів, але добре, що тюлі були, виходить, вони спасли, я не постраждав. В першу чергу, у нас там недалеко була воєнна база. Почали, скажімо так, уничтожити воєнну базу. Воєнну базу повністю уничтожили. Дуже багато людей там, скажімо так, особливо молодих,
скажімо, які пішли контрактнику працювати, вони постраждали, деякі там говорили, що померли. Скажімо так, снаряди це почали зриватися. Ну, окна, ну це що робити? Ми позамітали, поїхали в город купляти рами нові, виходить, окна, все, щоб зациклити. Через деяке время у мене є ще дві сестри рідних, виходить. Одної тільки 16 років сповнилось, а другій 18. І вони вместе якраз училися, це ж одна училася в Києві на Святошино, на менеджмента, а друга вона вже вивчилась, і вона, їй було 19 років, вона працювала чи офіціантком, щось такого, типу, вона точно не говорила. І вони якраз в цей момент були в Києві в бомбоубіжищі. Получається, ну, я там пару днів це був, я спочатку не знав, що вони в Києві, думав, що вони виїхали. Від того я позвонив до їх, вони сказали, що вони в Києві, ми не можемо виїхати. Я їм сказав, що давайте, типу, я, скажімо так, приїду, як-то постараюсь приїхати і вас вивезу. Автобуси не ходили, я вирішив піти пішечка, скажімо так, і самокорисний на Київ, пішком. Получається, я дійшов до Малина, і у Малині, там, гради, я не знаю, що там, і гради, і що там таке не було, почали зриватися дуже сильно, виходить. Там наші ребята мене прикрили, виходить, мене завезли в Малин, виходить, поліцейські мене перевели в поліцейську частку, я побув тиждень в Малині. В Малині там кожна ніч, виходить, було небо красне. Там постійно стріляли, снаряди всякі. Через пару днів, я не знаю, що це було, виходить, на Житомирській, це місті користі на Житомирській, виходить, скинули снаряд, ну там сказали, що типу, десь около 1000 кілограм тротила було. Там настільки мощний удар був, що, скажімо так, в глибину, ну, десь до 4-5 метрів, ну і яма там, ну, коротше, озеро утворилося. Десятків домів, скажімо так, знищено було. Дуже багато людей постраждало, виходить. Дуже багато многоэтажок там. Получається, повністю вибивало окна, все було. Через деяке время почали, у нас є пам'ятник Малин, виходить, по пам'ятнику Малину почали стріляти по горі. Три снаряди попало в цю гору, якраз де пам'ятник Малин, але пам'ятник Малину це не, скажімо так, не зацепило. Але волною знов многоэтажки засипило, виходить. Потім, скажімо так, я постійно созванювався з сестрою, виходить, що вони говорили, що вони були в Києві, виходить, і бачили, скажімо так, ну я бував з ними на, скажімо так, на відео, зв'язався і, скажімо так, вони відключали відео, типу, просто щоб по телефону розмовляти, що дуже багато мирних жителів було просто мертві. Лежали просто на бордюрах, на дорозі, виходить, просто лежало мертвих. Мої сестри десь, ну, це все десь бачили протягом 2 тижнів, як людей просто вбивали. Були і діти, які бачили, що вбивали. Мені знайомий скидав відео, але я його зразу удалив, що от іде ось мойка, виходить, оце політичний інститут, ЗАГС, і напротив цього ЗАГСа стріляли з граду. Просто стріляли з граду. На Берестейській, там вони, скажімо так, росіяни аж добралися до Берестейської, що там колосальні бої були, просто розстрілювали, скажімо так. Дуже багато мирних жителів померло. Там, ну, десь 2-3 дня, ну, просто там, скажімо так, не вийти, нічого не можна було, просто, ну.
Їм поставили завдання просто вбивати людей. Все, вони вбивають людей. Вони їх таке вчинили, що в них немає цієї жалості, нічого. Я не знаю, це наскільки треба бути, скажімо так, чоловіком, у якого немає ні душі. Я не розумію цього, що от дитина, дівчинка, навіть любить наші громадяни, що їм таке зробили, що вони просто тако розстрілюють. Просто розстрілюють. Я цього не пойму. Це наскільки треба бути не чоловічним, скажімо так, цих людей це не можна їх вважати людьми. Їх не можна вважати людьми. Тому що, навіть коли, скажімо так, була Друга світова війна, мені дуже багато розказували там родичі, все, що німці не так поступали. Німці не так поступали, якось зараз іменно русські поступають. І вони потім хочуть, щоб їх, скажімо так, народ потім простив. Мені каже, вряд ли народ простить, в першу очередь. Чого? Тому що це кожна сім'я, постраждала, і у кожного чоловіка, скажімо так, росіяни, у кожного чоловіка одобрали якусь рідну людину, дитину, скажімо так, вони одобрали життя. І вряд ли українці вже просять. То, що як багато говорять, що типу, росіяни пішли освобождати Україну, від чого освобождати? Ми собі жили нормально, адекватно. Виходить, нас не катували, нічого. Ви прийшли, вторглися в нашу Україну, ви почали розрушувати наші домівки, людей вбивати. От чого ви нас освобождаєте? Це не освобождення. Якщо ви на то пішли говорити, що ви освобождаєте, це не освобождення. То, що ви воруєте, скажімо так, насилуєте, вбиваєте, це не людяність.